Завершальний наш етап цього дня – гімнастки 2011 року народження. В категорії «С» гімнастки, які робили безпредмети та обруч, на першому місці – Бугайчук Вікторія, ДСШ-3, також Міндюк Анастасія, Луцтренія. На другому місці – Бронець Вероніка, Львів Пагіра. На другому місці – Жук Софія, ДСШ-3. На третьому місці – Веренчук Вікторія, Луцтренія. На третьому місці – Саочук Мілана, Чернівці. Вітаємо гімнасток. Гімнастки війни. Гімнастки, які виконували без предмета та м'яч, на першому місці Нищепорук Влада, Луцтренія. В другому місці – Хвичак Уляна, ДСШ-3. На третьому місці – Куприсюк Анастасія, ДСШ-3. Гімнастки війни. Серед гімнасток, які виконували без предмета та булави, на першому місці Сметанюк Яна, Чернівці. На другому місці Якимчук Полій. Вітаємо гімнасток, гімнастки війни. Категорії «В» першій підгрупі на першому місці Красневич Злата, ДСШ-2. Також Колик Лілія, Рівне Тріумф. На першому місці – Колик Лілія. На другому місці – Боренько Марія, Луцтренія. На другому місці – Чернова Дарина, Спартак Волинь. На третьому місці – Артеміва Поліна, Чернівці.
Вітаємо гімнастку. Гімнастки війні. Третя підгрупа. На першому місці Паладнюк Олена Чернівці. На першому місці Сугар Катя Полтава. На другому місці Дівич Анна та Сергеєва Влада та Ісушан Рим. Третє місце поїхало для гостей. Вітаємо гімнастів. Категорії А. На першому місці дві гімнастки Грищенко Аліна Спартакова та Поліщук Амелія Тисяча-3. На другому місці Кетич Кристина Рівня-3 та Поручник Валерія Тисяча-3. На третьому місці Колбаско Кристина Тисяча-3. Вітаємо гімнастів, гімнастки війни. Також нагороджується гімнастка 2010 року народження Штибель Анна за друге місце. Вітаємо гімнастку. На сьогодні день важкий гімнастики завершився. Бажаємо всім гімнасткам продуктивних спортивних зборів, поздоровитися за літо, всього самого найкращого. Дякую за увагу. До побачення. Парад на вихід кроком рушить.